Особовий склад патрульної поліції вишикуваний на передній лінії новобранці, які невдовзі присягнуть на вірність українському народові. Вірно служити українському народу! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Це вже друге поповнення патрульної поліції цьогоріч. У лютому присягу склали 27 нових патрульних. Цього разу – 8 юнаків та дівчат. Наразі особовий штат патрульних укомплектований більше, ніж на 90%. Однак, враховуючи поступове розширення територій патрулювання, збільшується і кількість особового складу. Тому набір в патрульну поліцію безстроковий і проводиться надалі. Цей процес не зупинний, він буде тривати. Він триває повсякденно, і набор триває так же само повсякденно. І щомісяця ми плануємо десь збільшувати особовий склад в числі 8-15 чоловік. Новобранці проходили навчання за спеціальною програмою впродовж останніх 4 місяців у Львові. Ну, насамперед, кар'єра в поліції давно мене якось спонукала до себе. Все ж таки, я нова зажилась на такий досить важливий крок в своєму житті. Одне хочу сказати, насамперед захищати і робити так, щоб наші громадяни нашої країни вірили, нарешті повірили в нас. Багато що навчилися на цих курсах, тому що як 15 тижнів це дають за себе знати. Щоб була важка, ну все рівно, як кажуть, з того всього щось запам'яталося і, як кажуть, будемо вже вливати в саму роботу. Я ще з 2015 року спостерігав за цим, але так склалися обставини, що я тоді не пішов, вирішив тепер. Також у рамках урочистої присяги за результативні досягнення у роботі кращим патрульним оголосили про підвищення у кар'єрі, тим самим мотивували новачків плідно працювати на благо громадян.